Привіт! Це лопло-в'язаний мінімалізм. Мене звати Наталка, і сьогодні у нас розпаковка. Я вирішила потренувати свою витримку, свою силу волі. У мене трошки накопичилось в'язальних посилочок, замовлень, і я думаю, треба, що мені одній радіти, треба поділитися зі своїми глядачами. Може, комусь буде цікаво, хтось чимось надихнеться. Тому в мене тут 3 пакети, тут ще знизу коробочка. І тут ще одна розпакована бобінка, але це я вже її давно розпакувала. І ще деяка буде прикольна інформація, якою я з вами обов'язково поділюсь. Поїхали. Отже, я, мабуть, почну з того, що вже розкрито, розпаковано. Це я обзавелась ангорою. Вона такого світло-сірого перлинного кольору. Це, в народі, так кажуть, ангора 50, це китайська ангора. Перше буду її пробувати. Тут метраж 700, здається, 750 метрів на 100 грам. Дуже класний такий колір. Я думаю, що я її з чимось скомбіную. В принципі, її можна комбінувати з будь-чим, з бавовною, з мериносом, з чим хочете, або як самостійна ниточка, бо вона тут з синтетичною частиною, і, в принципі, вона може бути самодостатньою. Дуже така гарна, холодний відтінок, такий класний, мені дуже подобається. Так, а тепер найцікавіше – це оця вся халабуда посилкова. Я дуже це люблю. Тут мають бути замовлення, скажімо так, на літній сезон. У мене є певні ідеї, я якби цими ідеями я надихнулась в інтернеті, у інших майстрів, але, знаєте, ти можеш надихати скільки завгодно, можеш собі планувати що завгодно, проекти якісь. Але поки діло дійде до діла, ще можна 300 разів передумати і зробити зовсім інше, або навіть просто закинути. Це ж, знаєте, творчі люди, вони такі. Вибачте, трошки шурхотить. Це подарунок, мабуть. Це паєтка. Паєтка на бавовні. Я щось вирішила, що мені це треба. Зараз спробуємо. Вона така дуже делікатна. Я вперше замовляю паєтку. Мені стрельнуло в голову. Хочеться чогось блискучого. На літній сезон, на теплу весну. І хоча в мене якби кредо мого творчого профілю це мінімалізм, знаєте, я трошки іноді відходжу від цього кредо, від цього девізу, бо, мабуть, що паєтка блискуча не дуже вписується в концепцію мінімалізму, але вона якби однотонна, тому, в принципі, я можу себе трошки виправдати, знаєте. Коротше, в мене взагалі за планом я хочу якусь, може, щось укорочене, або це буде туніка, або навіть взагалі як сукня пляжна. Дуже хочу сітку пляжну. Я маю на увазі одяг. Як туніку поверх купальника на літній сезон.
Або навіть можна зробити теж сіткою з довгим рукавом, таку як ковтинку, яка буде одягатись поверх топів. Або, знаєте, є такі, от в мене просто є такий білий укорочений топ, але він з довгим рукавом. Це може бути і топи на бретелях, ну, якісь однотонні, да? І поверх нього така буде сітка-русалка. І я думаю, що в мене просто є, коротше, в мене там є деякі референси, господи, вже замовляюсь. Це збудилось дуже сильно. Є деякі референси саме для сітки, і я думаю, це білий колір. Я думаю, це буде офігенно круто. І знаєте, я перестрахувала, взяла саме таку. Я не пам'ятаю, це в палітрі продавця, це була, здається, глянцева паєтка. Глянцева біла паєтка на білій бавовні. Я спеціально, знаєте, взяла таку, щоб якщо щось в мене не вийде, мені було не так страшно застосувати цю ниточку десь в іншому проєкті. Коротше. Добі задоволений, ще й іголку подарували. Клас. Так, поїхали далі. Так, я тут буду будувати халабуду із розпаковок. Наступне. Ага, це я пам'ятаю, що це було. Та-дам! Ще дві бобінки паєтки. Так. Перша така сама, як попередня. Знову голку подарували. Клас, дуже дякую. Трошки менше об'єму. Коротше, взагалі оця посилка, яку зараз відкрила, вона була першою по хронології, бо був розпродаж, і оце я захотіла цю паєтку, і я думаю, треба взяти. Просто треба взяти. І я взяла таку біленьку, про яку я тільки що розповідала, і ось таку. Це, як я називаю, відстріл гудзиків. Мені дуже подобається. Вона, ну дивіться, просто чорний колір – це відстріл гудзиків завжди для мене. Я обожнюю чорний колір. А тут ще оця глянцева паєтка – це офігенно круто. Паєтка – це, здається, 3 мм, якщо я нічого не путаю. План на неї приблизно такий самий. Якщо в мене вийде мій задум з сіткою пляжною, літньою, байдуже, просто буде сітка, то добре. Боже, як вона переливається. Я просто зараз ще паралельно дивлюсь в інший екран. Я, можна сказати, бачу те, що зараз бачите ви. Це відльот. Це, Боже, вона так мерехтить, я не можу. Біленьку не до... Я не знаю, як показати біленьку, коротше, ладно. Чорно, звичайно ж, краще видно. Він дуже гарний, я не можу. Так от, відволіклась. Якщо навіть в мене сіткою нічого не вийде, то оця нитка, вона дуже класна у підмот, її взяти до, наприклад, мериносу і зв'язати якийсь чорний там светр чи чорний кардиган, наприклад, меринос плюс ця паєтка на бавовні. Тримайте мене семеро. Коротше, це добро не пропаде, якщо що. Так, поїхали далі. А це вже важка історія. Якщо ви підписані на мою сторінку в Instagram, посилання внизу під відео, ви могли побачити, що особливо в літній сезон я в'язала так дуже активно ці шопери, які я назвала торба.
Це сумка з поліефірного шнура. Вона офігенно крута. Просто всі, хто її в мене замовляли. Це я одразу кажу, це не якась моя там, знаєте, авторська розробка. Теж я в основному надихаюсь роботами інших майстрів з різних країн. І якби щось привношу своє. Свої там в мене розрахунки, наприклад, да? Тобто в мене є якісь поняття, як приблизно побудувати деталі цього виробу, да? Як їх закріпити, як там, я не знаю, зшити, з якого матеріалу можна буде зробити цей виріб. І так було з цією торбою, але я все ж таки, ну, як я вже сказала, я внесла туди певні свої якби доробки. І вона в мене виглядає краще, ніж той референс, на який я посилалась з самого початку, коли я тільки знайшла цю модель і вирішила спробувати її якось втілити своїми руками. Коротше, цих торб я наробила доволі багато, всі дівчата дуже задоволені, ця сумка дуже міцна, дуже містка. В неї нема ніяких застібок, цих магнітиків, підкладки в неї нема, в ній нічого нема. Просто як такий сумка з ручками, знаєте. Одна дівчинка мені писала, що вона, чи в минулому році, що вона її навіть використовувала як тривожну сумку. Самі знаєте через що, і каже, що в неї влізає все, всі, все ж треба і не треба. А інша дівчинка, Віка, привіт, якщо ти дивишся це відео, Віка мені розповідала, що це було дуже смішно. Каже, я в цю сумку, каже, поклала, якщо я зараз не плутаю, значить, київський торт, 4 бутилочки там якогось напою, пляшечки, якогось напою, значить, там пауербенк, якийсь там ще щось там, косметичку, там ще щось. І знаєте, вона коли перерахувала увесь той список, що вона туди вмістила, я сама була в шоці, бо я навіть не пробувала стільки туди складати. В мене теж є така сумка, я нею особисто користуюсь, дуже задоволена. І оці такі, знаєте, історії, ти думаєш, блін, клас, оце круто, що я обрала таку модель речі, яка, знаєте, на всі випадки життя, тим більше, що вона з синтетичного шнура, вона там з нею можна і під дощ, і там під сніг, коротше, зима, літо, як хочете, так і її носіть. Так от, я вирішила спробувати новий шнур, я його у цього постачальника ще не замовляла. Я тут, коротше, психанула, і в мене тут доволі багато цих моточків. Зараз подивимось. Мені дуже цікаві ще кольори, і сам шнур, якби, на дотик. Те, що лежить зверху, це вже вау. Я не знаю, що буде далі, але я вам зараз покажу, це клас. Значить, підписники в інстаграмі і тут. Якщо вам треба торба, пишіть в особисті, ми вам все зробимо. Бо це просто відвал всього. Це тільки один колір. Це капець. Він просто мега крутий, неоновий, оранжевий, такий, знаєте, кислотний. Я в шоці. Ану, до речі, зараз секундочку. У мене тут є сумка, яка не вдалася в минулому році. Просто зараз порівняємо кольори. Я розумію, це інший постачальник, інший навіть матеріал. Просто мені для себе цікаво зараз. Одна деталь. Коротше, це могла бути в минулому році торба, але там трошки не вистачило мені матеріалу. Клас. Дуже багато шурхотіння, вибачте.
Ну, на дотик він прям такий, як пояснити, тканевий, ну, типу, не пластиковий, хоча це синтетична. Боже, де тут цей кінець? А де кінець? Ладно, це я потім пошукаю. Колір відстріл всього. Цей, бачите, більш такий. Коротше, теж оранжевий. Ну ладно. Це я потім буду цю палітру вивчати. Так, ось штучка. Одягаємо. Я порахувала, звичайно. Сподіваюся, що по моїм підрахункам цих моточків має вистачити на одну сумку, але якщо не вистачить, то це буде дуже сумно і прийдеться щось інше видумувати. Поїхали наступні кольори, мені дуже-дуже цікаво. Ой, кльові. Кльові. Це треба виймати. Отакий. Це такий, знаєте, тауповий, коричнево-сірий. Блін, дуже кльовий колір. Дуже кльовий колір. Секундочку, кішка ломиться. Заходи, чудовисько. Заходь. Ну давай. Парсі. Жопка мала. Так, поїхали далі. Значить, у нас тут отакий класний тауповий колір. Бо знаєте, коли замовляєш в інтернеті, там як би ти не просив фотки, реальні, нереальні, будь-які. О, хвост прийшов. В житті дуже часто воно все одно інше, і це завжди лотерея. Блін, дуже прикольний на дотик шнур. Буду в'язати. Мені цікаво, що з цього вийде. О, оце клас. Це, типу, хакі, щось таке. Дуже класний. Дуже класно, обожнюю такий колір. Дуже крутий. В мене, до речі, минулого літа зелені кольори торб були просто найпопулярніші у замовленнях. Всі їх хотіли. Дуже класно. Так, поїхали далі. Ой, ще два. Ще два кольори. Ой, цей кльовий, такий цегляний. Вау. Блін, він дуже класний. Вибачте, якщо я буду казати часто слово блін, бо в мене мої відео це якби експромт завжди буде, мабуть. Тому емоції справжні, текст не написаний, і слово блін буде виражати мої радісні емоції. Це дуже-дуже класний колір. Мені вже дуже хочеться його спробувати. Отакого кольору я торбу ще не робила. Мені дуже цікаво. І ще отакий. Такий ніжний, дуже класний. У мене моя сумка схожого кольору, але моя більш така з рожевим підтоном, а цей прямо бежевий, холодний бежевий, я б так сказала. Дуже класний. Коротше, ой, як би їх так всі схопити. Як вони класно між собою комбінуються просто. Дуже-дуже класно. Дуже-дуже класно. І зверху зараз це ще й неоновий помаранчевий. Він аж засвічує. Боже, він, знаєте, як ці, господи, жилети в темноті, які одягають.
Це з сумкою такого кольору у вас в темноті буде видно, я не знаю, з космосу, мабуть. Це дуже кльовий колір. Ну, оці це. Ой. Я зараз знаєте, чому я, до речі, хотіла записати поскоріше це відео, бо мені вже треба це в'язати. Я дуже хочу спробувати і попрацювати з цим шнуром. Я прямо, як то кажуть, very excited. Так, шнури ми розібрали. А тепер коробка. Тут же не пряжа. Тут зараз ви побачите. Я собі завжди думаю, що я, звичайно, можу в'язати одні і ті самі вироби на замовлення, особливо ті. Ні, не так. Мені подобається все, що я роблю. Всі вироби, які я обираю для того, щоб робити їх для клієнтів, для людей. Вони мені всі подобаються. Так, зараз, вибачте, трохи голосно. Але треба, як то кажуть, розширювати асортимент, пропонувати щось нове для своїх замовників, тому я завжди в пошуках. У мене, знаєте, бувають дні, коли я в телефоні там, чи за комп'ютером дуже довго, і там Pinterest, чи Instagram, чи ще якісь ресурси. Я все в пошуках натхнення, в пошуках, знаєте, іноді побачиш якусь просто, я не знаю, деталь, запчастину десь, і ти такий, можна ж це якось там застосувати, якось чимось комбінувати з такими-то матеріалами, і зробити те-то, ну хоча б спробувати зробити. Ой, привітики. Дарсі, ти мені зараз тут все. Ой! Це мало статись, колись ця кішка в мене ходить. Так. Нічого не. Так, це накладно. Так от, я періодично шукаю для себе якісь нові елементи, з яких я можу щось зробити. Я замовила отакі дерев'яні фермуари. Ніколи з такими ще не працювала. Бачите. Тут ще такі болтики маленькі. Він всередині тут є магніти, такі кругленькі штучки. Тобто він закривається на магніт. Прикольно. Дуже такі класні ці. Круглі штуки. І тут ще зараз є такі вже закріплені кілечка. За них при бажанні можна кріпити ремінець на карабінчиках. Бачите, такі маленькі штучки. Вони тут на гвинтиках, то в принципі можна, якщо вони не потрібні, їх можна, я думаю, викрутити, їх просто не буде тут. Так, один в мене ось такий, руденький. І ще ось такі 3, вони однакові. Я взяла на пробу, бо я не знаю взагалі, якби вийде з цього щось чи ні. Ой, він тут так запакований. Так, зараз трошки. Добре запаковано. Дякую відправнику. Так. Ось такий. З такими молочними ручками. Вони, типу,
пластикові, акрилові, я не знаю. Теж принцип такий самий на магнітах. Тут теж є пакетик з болтиками. Ой, цими винтиками, вибачте. Так. Ну, подивимось, як це вся історія буде працювати. Теж є оці штучки металеві, такі петельки. Але виглядає воно дуже ніжно. У мене є певний задум для цього. Зараз, до речі, покажу один з варіантів задуму. Теж плід натхнення іншими майстринями. Значить, я в'язала, я вирішила вломитись в цю поток в'язунів бабусиного квадрату. Я собі спочатку придумала, що це буде теж така кофта з бабусиних квадратів, з дрібних. Ну, в мене це 10 на 10. Дивіться, доволі такий симпатичний малюнок. Прикольний. Значить, я порахувала, що мені на кофту такого формату, як я хочу, треба 80 таких квадратів. Тут, щоб ви розуміли, 20. Десь біля того. Я така думаю, 80 я точно буду в'язати до, не знаю, до літа, мабуть. І потім я бачу на таких подібних фермуарах клатчі з таких квадратів. Я думаю, оце я, мабуть, спочатку зроблю клатчі, а потім, якщо мені не набридне в'язати бабусині квадрати, то, можливо, я зроблю собі ще й кофту на літо. Бо це бабусин квадрат, це дуже трендово було в минулому році, і в цьому році, я так розумію, буде ще більш трендово. Просто все. Кофти, топи, сумки, ну, як шопери, клатчі, боже, там, все, що хочете. Коротше, я це там поєднаю якось, поєднаю. І, наприклад, ой, я не знаю, як це показати. Ладно, візьму один. Я думаю, що це буде симпатично. Коротше, це буде інтрига-інтриг. Я сама не знаю, чи все вийде, бо може є така вірогідність, що в мене щось не вийде, я плюну і продам кудись ці фермуари і скажу, все, я в це більше не граю. Але поки що мені дуже подобається, він такий оце біленький, такий будеш ходити. Ля-ля-ля. Клас. Ну і ще ремінець, якщо хтось захоче, можна доробити туди ж. Так що план роботи в мене отакий. Оці клатчі, особливо на літо. Ще там треба буде придумати з підкладкою, з там всякими цими кишеньками. Роботи багато. І зараз. Прикладу ж вже до руденького фермуару. Ой, так. Теж воно буде класно виглядати навіть з рудим таким деревом. Ой. Вже це, знаєте, візуалізація в голові почалася. Дуже прикольно. Ой. Планів багато. Ага. В мене ще два моменти. В мене на каналі є відео про оцей візерунок. Бачите, яка подушка, яка вона бомбічна, вона просто офігезна, крута, дуже така, я не знаю, фактурна, структурна, текстурна. Вона дуже класна. Ця наволочка, це з вівчарі напіввовна. Я в захваті від кольору, від всього. Це як візерунок виглядає в житті. Значить, я в неї вшила блискавку. Як я вшиваю блискавку без швейної машинки, я зроблю окреме відео. Воно в мене вже знято, просто треба зайнятися цим питанням. Одразу вам покажу, що всередині.
як це виглядає із середини. Так, фокус. Це все виглядає дуже акуратно. Бачите, ніяких отут з лицевого боку, ніяких вам швів. І так як я люблю давати життя старим речам, тому в мене всередині подушка. Я зараз не буду її виймати, бо я потім буду дуже довго це все назад засовувати. Подушка саморобна. Напірник зроблений з простирадла, яке вже вийшло з ладу. Я його там порізала, як мені треба. Це вийшла подушка 50х50. Значить, це простирадло звичайне, котонове, а вона повністю зашита, тому я вам її якби не відкрию. Всередині наповнювачі з подушок з юску. У нас вдома були подушки, ну, знаєте, такі під попу, щоб на твердому не сидіти. І вони вже такі, вони не відпирались там, і все. Чоловік каже, та викинь, а я ні. Мені треба якось їх максимально використати. Коротше, я їх розпорола. Я навіть не знала, який там наповнювач всередині. Виявилось, що там поролон, цей жовтий такий. Там був поролон дуже-дуже такими дрібними шматочками. Боже, я цілий день. Коротше, в мене оцій подушці, вона так побачите, вона товстенька. У мене тут наповнювач з 3 отих маленьких подушок з юску. Я цей поролон перекладувала, мабуть, цілий день. Бо воно це все летить. Такий поролоновий Merry Christmas. От. Але, коротше, я оце туди запхала в цей напірник, зашила шматочок вже вручну і одягнула в цю подушку. Боже, як воно мені подобається, мені дуже подобається. Дуже класно. Оце ресайклінг, апсайклінг, ці всі екотеми, от бачите, можна втілити в життя. Дуже-дуже мені подобається. І ще така маленька новина, ну це більше як для мене, але хочу, щоб ви теж знали. Хочу просто поділитися. До теми всяких підкладок і тканинних запчастин до в'язаних виробів. В мене з'явилась швейна машинка електрична. Електрична. Я її боялася, як вогню, не знаю, з дитинства. Я, щоб ви розуміли, я ніколи не користувалась, але я нею боялась. Не знаю чому. Я, мабуть, в дитинстві, коли дивилась, як там мама чи бабуся шиють, а вони шили доволі багато, бо я в дитинстві займалась танцями, і костюми всі мені шили мама з бабусею. У мене навіть, це взагалі клас, у нас був цей циганський номер, значить, я була циганкою, і це ж, знаєте, це сонцекльош там в 3 ряда, і все треба було розшити паєтками. У мене навіть батько вишивав паєтками, він мені такі, знаєте, круглі великі паєтки пришивав до цей платочок, який на талію зав'язувався. Тобто у нас був сімейний підряд, бо ми просто, я вже вміла тоді пришивати паєтки, і бабуся, я, мама, коротше, ми розшивали той костюм, і потім ще і батько підключився. Знаєте, його армійські навички зашивати, мабуть, собі шкарпетки, і вони, він, мабуть, не думав, що йому згодиться для пришивання паєток доньці на костюм. Ну, це було дуже класно, дуже такий приємний дитячий спогад. Так от, я з дитинства чомусь боялась електричної швейної машинки, ця педалька, о, господи. Мені здавалося, що тільки я нажму на цю педальку, воно мені все прострочить руки, і я все залишусь калікою. Але, знаєте, треба долати свої фобії і страхи, особливо в яких нема просто якихось підстав. Я, значить, наважилась, я кажу, мама, в тебе є машинка, якою ти не користуєшся, в неї їх декілька, ну так, вийшло, щось в спадок дісталось, щось її було. Я в неї попросила цю електричну машинку, її просто треба було налаштувати, віднести до майстра, там я це все там організувала, ми це зробили, майстер все там поправив. Все, тепер в мене є машинка, і я, коли мені треба буде шити якісь підкладки, це я буду тренуватись. Я трошки
знаєте, боюсь, бо до цього всі підкладки я шила на у мами брала теж бабусину стару ручну машинку, яка важить, мабуть, як я. Тобто, ну, багато як для машинки. Вона просто непідйомна. Але їй вже років, боже мій, я не знаю. Коротше, дуже багато. І вона все ще працювала. Дарсічка, ти мені хитаєш камеру. Дарсі, вона тут за кадром нюхає штатив, і я просто в жаху чекаю, коли вона щось переверне. Дарсі, не це, не рухайся. Вибачте, тут іди сюди, іди. Вона не працює на камеру, не хоче. Ну ладно, не будемо вмовляти. Да, я шила все на цій ручній машинці. В дитинстві в школі на уроках праці у нас була ножна машинка, яка з педалькою такою. В мене взагалі нічого не виходило з цими ногами, бо я не можу тут ногами оце хитати цю штуку, руками строчити щось, де там щось там тримати. Це капець був. А ручна машинка мені нормально. Я собі кручу колесо, і воно якось так не дуже швидко, мені все нормально. А електричне там вжух і все. Ну, загалом буду освоювати електричну машинку. Вона така, їй років теж багато, майже як мені. Але вона ще працює, ще живе, як сказав майстер. Каже, вона хоче, щоб ти на ній строчила. Машинка хоче працювати, як будь-яка техніка, якою треба користуватись, вона не має стояти без діла, нею треба користуватись. Тому я трошки налякана, але нічого, будемо, знаєте, справлятися зі своїми страхами. Коротше, все буде добре. Все буде добре, як бачите, тут в мене є з чим працювати, підкладок мені доведеться пошити, я так відчуваю, достатньо, тож все буде добре. Отже, так, я думаю, що це все. Все, що я хотіла розказати. Розпаковку ми з вами провели. Про машинку щойно я з вами поділилася. Побажайте мені, будь ласка, успіху, бо знаєте, боротися зі страхами важко без підтримки. Так, оці дерев'яні штучки я вам показала. Сподіваюся, що в мене вийде те, що я запланувала. Шнури вив'яжу, думаю, будуть класні сумки на літо. Підписники в інстаграмі, готуйтесь робити ваші замовлення. І оця паєтка я не можу. Особливо ця чорна, це вона така, знаєте, святкова, просто супер. І біленьку я теж я бачу, як вона буде виглядати. Вона така ніжна. Там такий був вибір тих паєток, що я не знала, що вибрати, тому обрала чорне і біле. Ну, знаєте, щоб це не ризикувати сильно. Тож, поділилась, все показала, все розпакувала. Будуть ще такі відео, я думаю, в прийдешньому сезоні літніх речей. Тому чекайте, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші побажання, розкажіть, що вас найбільше, мабуть, зацікавило. Побачимось в наступних відео. Пока-пока!